Михайле Володимировичу, 31 липня відбулася колегія Департаменту соціального захисту населення. Розкажіть, будь ласка, які ключові питання обговорили та про підсумки колегії? У нас на сьогодні 52 напрямки, які здійснює Департамент соціального захисту. Основні питання наразі – це ті питання, які найбільше визивали звернення на гарячу лінію, на урядову лінію. Зверталися люди, ми аналізували звернення громадян. На жаль, Сумщина входить в трійку лідерів по кількості звернень громадян, які іменно стосуються соціального захисту населення. Ну, це пов'язано з тим, що у нас і дуже багато людей, які прибувають на субсидії, які отримують різні види соціальних допомог, які дуже велика кількість пенсіонерів до процентного відношення до загальної чисельності жителів області. Тому соціальні питання, вони актуальні. І тому питання всі ставилися. Це заборгованість заробітної плати, і субсидії, і виплати пільги «Муніципальна няня». Також це питання і нові питання, які передані до Департаменту соціального захисту, це дитяче оздоровлення. Ви знаєте, зараз триває дитяче оздоровлення. Тобто до цього, в тому році, цим займалося управління молоді та спорту і відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації в кінці червня. Даний напрямок переданий Департаменту соціального захисту. Також це питання, що стосується підтримки учасників АТО, чорнобильців і інших пільгових категорій. Тому і окремо ще напрямок, який підіймався, який дуже важливий зараз, іде трансформація галузі державного управління, пов'язаних з процесами децентралізації. У нас створюються нові об'єднані територіальні громади. На жаль, не у всіх голів об'єднаних територіальних громад є розуміння, цих процесів. Тому наше завдання їх навчати, показувати напрямки, що їм потрібно створювати. І тут наша робота не самостійна. На колегії присутні також були представники центрів соціальних служб, начальник служби справ дітей, начальник пенсійного фонду. І робота з ОТГ – це спільна робота усіх департаментів і структур, які входять в Міністерство Мінсоцполітики. Це виходить в те, що відкриваються ЦНАПи, створення єдиних зон, де люди можуть отримати всі послуги в одному місці. Це взаємодія між різними суб'єктами. Це потрібно з того, що служби у справах дітей теж повинні мати юридичні особи. Пов'язано це з тим, що фінансування придбання житла, яке раніше йшло через службу у справах дітей, в цьому році розпорядником коштів теж буде виступати Департамент соціального захисту. І тому ми підводили підсумки півроку, це вже дозволяє зробити деякі аналіз, визначити стратегічні напрямки, підкоректувати їх і поставити завдання. Далі вже по 9 місяцям після трьох кварталів ми вже фактично можемо сказати і підвести, хто гарно працює, хто не гарно, і вживати засобів. Тобто це була суто наша робоча промежуточна колегія, дуже важлива, яка дозволяє оцінити роботу низових наших структур, базисних структур. Зараз вони ще знаходяться на рівні райдержадміністрації. Ну, думаю, що
вже досить скоро, ну, в наступному році, це вже буде базовий рівень об'єднаних територіальних громад. Які зміни та новації відбулися в системі державної субсидії? Рік дуже тяжовий був, тому що три рази мінялися правила ігри. Три рази змінювалися постанови. Та ж монетизація, ті ж перерахунки і взаємозв'язок з суб'єктами надачами послуг, це все лягло на плечі управлінь. Це призвело до того, що були черги, люди приходили, писали по новому декларації. Також в цьому плані, в кавичках, нам допомогли наші монополісти, тобто облгази, які дали платіжки на їхню думку супереч постановам НКРКП перерахунків, які по платіжкам показували якісь чудернацьку заборгованість споживачів газу. Люди хотіли роз'яснення відповідних, вони по відчуттю того, що втратять за борги, вийдуть з програми субсидій, це призвело до того, що виріс зрост черг і звернень до департаменту соціального захисту. Наразі ми вийшли в нормальне русло. Програма монетизації досить успішна. Хочу сказати, зазначити, що вчора відбувся селектор з віце-прем'єр-міністром і з міністром Мінрегіонрозвитку, тобто, і Сумська область досить позитивно виглядає в плані того, що в плані розрахунків, тобто порівняння з іншими областями. Але, на жаль, проблеми є. Проблеми потрібно вирішувати, вони знаходяться в плоскості органів місцевого самоврядування. І тут, я думаю, що дієво потрібно більше включатися, повинні мери і обласного центру, і мери районних міст, і роботи спільно з депутатськими корпусами. На жаль, у нас в області є питання, є проблеми. Це город Лухів, це Конотоп, це місто Суми теж. По питанням, які стосуються захисту, соціального захисту і захисту населення. Але ми працюємо, є розуміння. Михайло Володимирович, розкажіть, будь ласка, в яких напрямках і з яких питань співпрацює департамент з ветеранами АТО? По ветеранам АТО у нас перше, потрібно розбити на дві частини. Тобто перша частина – це кошти, які виділяють обласний бюджет, це кошти місцевого бюджету обласного, і місцеві кошти, відповідно, районних і місцевого самоврядування. Друге – це кошти державного бюджету, який виділяється нам з державного бюджету. По місцевим програмам обласного бюджету у нас вже третій рік реалізується програма, це надання твердого палива для домогосподарств сімей АТО, які не мають газового опалення. Тобто, відповідно, дається або компенсація, або за рахунок обласного бюджету виділяється 5 кубів твердої породи і 6 кубів м'якої породи. Програма загалом успішна, вона вже стала, тобто немає ніяких розбіжності, тобто підтримка є. Далі йде підтримка це сім'ям загиблих і сім'ям поранених. Тобто 25 тисяч ми виплачуємо з обласного бюджету, це не враховуючи ті виплати, які йдуть по Міністерству оборони, Збройних сил. Тобто у нас 25 за поранення,
100 тисяч ми платимо сім'ям погибшим і ще 3-4 тисячі разова матеріальна допомога. Зараз на останній сесії було звернення депутатський запит Тетяни Головко щодо розгляду можливості щорічної виплати сім'ям загиблих у розмірі 50 тисяч. Ну, тут, розумієте, тут дуже ще важливу роль грає спроможність бюджету. На жаль, по ітогам полугодія недовиконання бюджету обласного призвело до того, що по деяким районам, у районі просто Сумської області різний рівень спроможності, різний рівень доходності своїх коштів. І тому більше актуально по деньгам, по стратегії, ми побачимо, мабуть, по ітогам 9 місяців. Тому що я так, на мою особисту думку, деякі райони потребують дотації обласного бюджету. І їм вони не спроможні самостійно вирішити це питання, на жаль. Традиційно це северні райони, то є Буда, Велика Писарівка, Ямпільський район, ну, то є там, де фактично дуже мало производства і фактично в основному там аграрний сектор і лісхоза. Яка ситуація нині з пільговими перевезеннями? Ви знаєте, що Сумщина була лідером з прийняття програми щодо компенсації пільгового перевезення. В різних областях вона, допомога точникам, вона вирішується по-різному. Тобто десь перевізники дають 1-2 місяці, десь визначають определений час, тобто відповідно дні, коли можна їздити. Безкоштовно. Десь йде карточка, ну, по Києві, там соціальна карточка киянина. Ми пішли іншим шляхом, ми створили обласну програму щодо компенсації пільгового проїзду. Це на 2016-2020? Так, 2020 роки. Сума програми складає близько 7 мільйонів. На жаль, профінансована програма на 53%. Суть програми така, що фінансування пільгових категорій приймають всі території громад. Тобто, відчисляють і сільські селищні ради, АТГ, міста, і ми акумулюємо кошти, відповідно, далі до підписаних договорів даємо перевізникам. Але от ця програма, така як лакмусова бумажка, вона показала, що деякі райони і деякі міста, вони зайняли позицію, що для них нету загального блага, тобто розподілення загальних інтересів області. Вони зайняли позицію містечкову. Тобто місто Суми нам відписує те, що вони найбільша заборгованість, до речі, заборгованість там була близько 4 мільйонів, 1,5 мільйона – це місто Суми. Вони відписують, що в зв'язку з тим, що в зв'язку з реєстраціями обласних закладів було виведено кошти ПДФО з міста Суми в обласний бюджет, вони не будуть фінансувати дану соціальну програму. Але, до речі, я хочу напомнити всім керівникам і об'єднаних територіальних громад і керівникам органів місцевого самоврядування, що АТО, вони не захищали окремо кожне село, вони захищали Україну в цілому. І ділити мій АТОшник, не мій АТОшник по місцю реєстрації, це корні невірно. Друга позиція займається, допустимо, керівником Тростянецької об'єднаної громади. Вони йдуть у учет Тростянчанина, і вони платять тільки за своїх. Тобто їхній АТОшник, він отримує пільгу, а якщо там АТОшник Сум приїде на територію об'єднаної територіальної громади, то він буде винужден платити. Тобто це є нерівні умови для пільгової категорії.
Но, на мою думку, це все ж таки не врегульоване питання на рівні держави. І ми пишемо пропозиції в тому, що, і я надіюся на те, що новий склад парламенту, який буде на розгляді відповідного бюджетного комітету, ми подивимо питання, що відповідно з законами встановлюються пільги, але джерела фінансування, вони скидуються на місця. Нужно дати право органам місцевого самоврядування самим визначати пільговиків, які можуть, які знаходяться на даній території. В чому питання? Питання полягає в тому, що опять же ж, в тому, що території різні. Спроможність території і спроможність об'єднаних територіальних громад різна. Це впливає на те, що буде відбуватися переток трудового людського ресурсу. До речі, ми зараз реалізуємо проєкт у цьому році. В кінці року ми будемо знати реальну міграцію трудових ресурсів і реальний переток населення. Проблеми з моєї точки зору теж, що потрібно зробити перше новому уряду і другому, це провести негайно перепис населення. Тому що останній перепис населення, він відбувся аж 2001 року. І тому це питання об'єктивної ситуації, воно вплине на перерозподіл ресурсів. Якщо ми будемо знати відповідні індикативні показники або чисельність населення, то відповідно ми більш чіткіше і правильно можемо перерозподіляти ресурси. Це не тільки державного бюджету, а й обласного бюджету також. З 1 вересня 2018 року в Україні діє урядова програма «Бебі-бокси». Скажіть, будь ласка, скільки вже таких пакунків малюка видали? Наскільки є ефективною ця програма і які взагалі відгуки від породіль? Не во всіх областях України породілля отримують «Бебі-бокси». Луганська і Донецька область, вони не підписали угоду. І відповідно породілля в Луганській і Донецьких областях, вони не отримують ці бебі-бокси. У нас в області ми видано 2855 бебі-боксів. Із них 109 – це видали УПЗЗ, тобто Департамент соціального захисту. По началу цієї програми було трудно наладити логістику, і в основному тягар реалізації програми він пав на департаменти соціального захисту, що відвлекло наших спеціалістів і штатну чисельність. Ну, ми провели ряд мероприємств, тобто і уладили взаємодію з установами Міністерства охорони здоров'я. Зараз чітка є логістика, приходить без бі, і люди отримують бебі-бокси. На мою думку, будь-яка допомога, неважно, чи кошти, чи матеріальні кошти, які йдуть знов в родину, це дуже суттєва підтримка. Підтримка і стратегія стоїть в тому, що ми повинні працювати над тим, щоб зменшувалася кількість малозабезпечених сімей і кількість СЖО, тобто сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Динаміка по Сумській області досить така інтересна. У нас зменшується кількість малозабезпечених родин, але, на жаль, є рост сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто, і зараз ми повертаємо роботу наших соціальних служб, всіх, це не тільки соціального захисту, і центрів соціальних служб, і служби у справах дітей до родини. Іменно в ключі, щоб складні життєві обставини – це не тільки кошти. Це і насилля в сім'ї, і психологічні, і пов'язана з тим, що
люди мають відповідні травми або захворювання, які не можуть самостійно подолати. І тут це спільна справа не тільки соціального захисту, це і органи місцевого самоврядування відповідних всіх структур. І якщо налагоджувати цю взаємодію, то тоді ми побачимо цей показник, він має зменшуватися. Як працює соціальний проєкт «Муніципальна няня»? Скільки вже батьків скористалися цією послугою? І нагадайте, будь ласка, глядачам, що варто їм знати? Проєкт почав стартувати з початку року. Він теж досить трудно розпочинався. Не було відповідного положення. Зараз цей момент вже врегульований. У нас в області зараз вже там 35 сімей, які вже у нас на обліку. Це ми їм проплатили 154 тисячі гривень. В чому суть цього проєкту? Суть в цьому проєкту, що родині, де є дитина, в пределах мінімального прожиткового мінімуму на дитину государство компенсує виплату сторонній людині, яка може осуществляти догляд за цією дитиною. Але там теж ряд є питань. Питання в тому, що та людина, яка здійснює догляд за дитиною, вона повинна бути або підприємцем, або юридичною особою з відкритим відповідним КВЕДом діяльності. Ми проводимо інформаційну кампанію, більше поймуть або звернуться і підуть на цю програму. Нині час відпочинку і оздоровлення. Скажіть, будь ласка, де відпочивають пільгові категорії дітей? Чи всі забезпечені путівками? Основний напрямок, який у нас був реалізований, це оздоровлення, яке ми проводили через державні табори. Два державних табори, які у нас є, це «Артек» і «Молода гвардія». У нас пройшло 264 путівки, там по двом, 136 – це «Артек», 128 – «Молода гвардія». Далі це йдуть з кінця місяця. Нам передала Мінмолодь, це вже наші обласні табори. І табори, які приміські, міські. Розподіл на ці путівки з початку літа робив управління молоді та спорту. Зараз ми більше зосередоточені над цим, над контролем якості, надання і отримання послуг в лагерях. Тобто ми об'їжджаємо, діє відповідна комісія, ми внесли відповідні зміни до складу комісії, де ми об'їжджаємо зараз табори і присваємо, проводимо переатестацію таборів, тобто присваємо відповідні категорії цих таборів. Тут ми теж взаємодіємо, плідно взаємодіємо і працюємо з Держпродспоживслужбою, з МОЗом. І ви знаєте, що завжди по Україні не поодинокі випадки. Це стосовно якості питання, це стосовно захворюваності, яка відбувається в цих місцях. І за цим держава повинна постійно моніторити і постійно перебувати в цих закладах. Це наше основне наше завдання, яке ставиться нами держава. Далі є питання, на жаль, не всі табори вийшли і були підготовленими органами районними державними адміністраціями, місцевого самоврядування, які вийшли в процес оздоровлення. І тут теж, і на мою думку, потрібно комплексно, ми думаємо, вийти з пропозиціями до обласного бюджету щодо підтримку цих таборів, того, щоб вони пустилися в наступному році, щоб наші показники по оздоровленню вони були не гірші, ніж по Україні.